Готуючись до сесійного засідання, депутати вже почали опрацьовувати питання у комісіях. Обговорили і реорганізацію навчального дошкільного закладу номер 2 «Берізка» шляхом приєднання до Смілянського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першого ступеня гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. З метою приведення у відповідність мережі закладів освіти нашого міста відповідно до вимог чинного законодавства, саме враховуючи закон України про освіту, закон України про загальну середню освіту, закон України про дошкільну освіту, опираючись на цивільний кодекс, ми підготували проект рішення щодо реорганізації дошкільного навчального закладу номер 2 шляхом приєднання його до гімназії. Тобто станом на сьогодні дошкільний навчальний заклад номер 2, початкова школа гімназії знаходиться в одній будівлі за адресою вулиця Ротондівська, 42. Тобто по факту в будівлі з одного боку це є початкова школа, з іншого боку це є дошкільний навчальний заклад. Подвір'я є одне загальне. Тому, звісно, коли дійшло питання щодо оформлення документів, технічного паспорту, оформлення земельного акту на землю, постало питання, хто насправді буде являтися власником. Чи то відповідно гімназія, чи то відповідно дошкільний навчальний заклад. Оскільки в дошкільному навчальному закладу три групи, у нас затверджені мережі, то, звичайно, раціонально, враховуючи, знову ж таки, всі вимоги чинного законодавства, приєднати дошкільний навчальний заклад до гімназії. Таким чином ми отримуємо новий навчально-виховний комплекс. Це Смілянська загальноосвітня школа першого ступеня гімназія з дошкільним відділенням. Керівник галузі освіти міста зауважила, що персонал і вихованці дитячого садочку після реорганізації ніяких змін не відчують. Нічого не міняється, тому що вони всі залишаються, ті самі групи, ті самі вихователі, ті самі помічники вихователів. Уже вчора ми зустрілися із колективом дошкільного навчального закладу, ознайомили їх відповідно з новим статутом. До речі, в цьому рішенні ми також просимо проголосувати за новий статут. По факту, за основу було взято статут гімназії, але додавлений туди розділ «Дошкільне відділення». Зараз у нас уже в місті існує два таких заклади з дошкільним відділенням. Це НВК «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15», а також НВК «Загальноосвітня школа перших-других ступенів номер 13». Досить таки зручно, тому що відразу ж вихованці дошкільного навчального закладу по факту стають потім уже учнями даного загальноосвітнього закладу. Відбулась зустріч із колективом обох закладів. Вони на реорганізацію погоджуються. Жоден працівник у цьому процесі скорочений не буде. Все одно нам треба в 2024 році проводити, хочемо ми цього не хочемо, але ми маємо виконувати вимоги чинного законодавства і здійснювати реорганізацію закладів. Тому ми починаємось, наприклад, зараз, тобто без ніяких втрат, приєднуємо дошкільне відділення, приєднуємо до гімназії. Керівники не проти? Не проти, і працівники не проти були, так. Ми 20 років в одній хаті. Працівники не проти, я ж кажу, ніхто нічого. Три групи, всього 39 дітей. Профільна депутатська комісія рекомендувала винесення цього питання на сесію, а там вже буде прийнято остаточне рішення.